Ukraine констатує, що у вересні різко зросла кількість штурмів і російських атак, якщо в середньому там порівнювати на добу із там, наприклад, травнем чи навіть літньою наступальною кампанією. А ось 19 вересня взагалі був такий антирекорд, 226 російських атак лише за одну добу. То хочеться зрозуміти, що відбувається з їхнім наступом. От аналітики Deep State пишуть, що складається враження, ніби росіяни воюють за тактикою, що умовно завтра війна закінчиться, і треба от зараз встигнути зробити якнайбільше, забрати якнайбільше, показати якнайкращі результати. А наскільки, як ви вважаєте, насправді от вони ще зможуть так активно наступати? Як довго? Очевидно, що у Росії був такий план спробувати наступати максимально, і вони розраховували на те, що Україна, вони розраховували відверто на те, що ніякої Курської операції не буде, що на Заході складуться тенденції і тренди остаточно, що війна йде в заморожену фазу позиційно, а відтак треба тиснути на Україну і шукати якогось невигідного для України там компромісного миру. Це був задум Росії, я думаю, що вони хотіли його реалізовувати і, звичайно, вийти на вигідних для себе позиціях і умовах, на вигідних і виграшних, вийти на якесь припинення вогню. І тому, звичайно, думали, що, як мінімум, якщо не захопити Покровськ, то оточити або взяти в напівоточення Покровськ, як було з Авдіївкою, звідти загрожувати, те ж саме з Кураховим і так далі. Тобто просунутись максимально і вже далі, в принципі, говорити про те, що, окей, якщо там перерва якась в бойових діях, то перерва. Але багато що зламала Курська операція, яка змінила хід подій, по-іншому стали реагувати на Захід, на Заході. І, звичайно, що це реально спантеличило Росію, при цьому, що зараз якимось чином змінити свої плани їм важко. Тобто вони не можуть зараз якось дуже швидко змінити все на стратегічному і оперативному рівні. Ще й Курська операція, яка витягнула їхні сили, там наші війська їх сковують. Ті сили, які могли бути зараз на Донецькому напрямку і виконувати ті задачі, які поставив би Путін. І відповідно, звичайно, що вони активізуються, тому що на думку ворога, це зараз момент, коли українські позиції можуть бути ослаблені дещо. Захід ще не відреагував з ударами вглиб території Росії більше. І це момент, фактично, з точки зору їхніх спроможностей, що вони ще думають до листопада, до грудня досягти певних цілей, а далі вже піти на якусь паузу, щонайменше для того, щоб ввести в бій тих, кого вони там зараз будуть мобілізовувати. Тому з точки зору активності атак, зрозуміло, що це і американські вибори, це і намагання знайти шпарину в нашій лінії оборони, це і намагання на тлі Курської операції показати, що вона була непотрібна, тому що, бачите, все рівно нічого не відбулося, і все рівно у Росії є успіхи на Покровському напрямку. Це ж так само і психологічна ціль, яка носить деморалізуючий характер по відношенню до українського народу. І пік можливостей, який він все ж таки не може бути вічний. Тому я думаю, що це такий фінальний ривок, який закінчиться десь ближче, мабуть, до зими. Я так думаю, можливо, дещо раніше. Судячи з того, що ви ж бачите, що Росія зробила, вони вирішили не йти зараз і не заходити безпосередньо в Покровськ, їх підвела логістика, наші сили вдало діяли, вони хочуть піти флангами. Скільки вони будуть іти такими флангами, тим більше амбітно так. Якщо ще північний фланг на Мирноград – це не таке велике широке охоплення, то з півдня – це широке охоплення. І це створює для нас перспективи. При тих важких умовах і боях, які є там, при тому всьому, що нам десь не вистачає сили ресурсів, але зрештою ворога зупинити на якихось рубежах, от саме там на Покровському напрямку.